Вже впродовж місяця на кожну апаратну нараду приходить начальник Красноармійського міськвідділу міліції, який доповідає про криміногенну ситуацію у місті. Сьогодні він зазначив, що у Родонському дуже багато роботи для правоохоронців. Тому Віталій Полях представив присутнім нового начальника Родонської міліції Дубину Євгена Васильовича. Работал он до своей должности начальника ИВС, вот, работал в должности оперуполномоченного, опять же, сотрудника Красноармейского городка. То есть всю работу, вся его деятельность была связана в нашем отделе, и он, как говорится, пошел на повышение, проработал на руководящей должности, теперь возглавит начальника Родонской милиции. За словами виконуючого обов'язки Родонського міського голови, наразі у місті стабільно вивозиться сміття та коситься трава. А от проблеми, які виникли у Родонського багатопрофільного комунального господарства, негативно впливають на підготовку житлового фонду до зимового періоду. Наразі там не вистачає працівників, скорочується штат у конторі, а заборгованість по заробітній платі вже сягла більше 360 тисяч гривень. Тому що ми виплачуємо, 40% залишається на заборгованості, ніж місячно, 40-30%. Причина в том, что наши сборы не окупают наши зарплаты. И 30 июня, если вы не забыли, я напомню и скажу это тоже, чтобы вы все слышали, у вас заканчивается трудовой, ну, вернее, контракт по вашей работе по ЦЕЗу. Поэтому вся ваша работа, я почему подложу, ваша работа и так, как вы ее сделаете в течение месяца, будет оценена, на исполкоме будут приняты какие-то решения и в отношении вашего предприятия, и в отношении вас. Керівник управління міського господарства зазначив, що на сьогоднішній день на площі Шибанкова відновлено відеоспостереження та встановлено додатково ще 3 камери. На будущее есть договоренность, когда будет наш детский городок, как мы говорили, да, уже тендер прошел, все нормально, и там будет мачта освещения, и выведем еще одну туда камеру, все, чтобы она тоже именно захват был детского городка, может даже парочку. Крім того, вже зараз почали активно готуватись до Міжнародного дня захисту дітей. Приобрели ми електрокарт, велокарт і квадроцикл. Установили їх на території атракціону «Світофор». І що стосується 1 июня, там розроблено ряд мероприятий у нас праздничних. В 12 часов парк організовує для дітей пенну і дискотеку. До 1 червня у більшість пісочниць міста буде завезено пісок. Планують також пофарбувати дитячі майданчики.